Запорізький військовослужбовець на позивний Джон пішов добровольцем боронити батьківщину на початку повномасштабної війни. Захищає суверенітет та територіальну цілісність у складі Національної гвардії України на Запорізькому напрямку. Попереднього бойового досвіду не мав. В цивільному житті працював торгівельним представником та тілоохоронцем. За час Великої війни опанував навички снайпера, розвідника, штурмовика, сапера. Дмитро, сьогодні будемо говорити власне про тебе, так і про твій бойовий шлях. Ти пішов добровольцем на початку повномасштабної війни. Так. Чому вирішив піти захищати Україну і ким ти був в цивільному житті? В цивільному житті я працював торгівельним представником. Чому пішов після повномасштабного вторгнення? Та як не піти, коли майже все, що в тебе є, знаходиться в окупації, твої рідні знаходяться в окупації. Почалась війна, крики дітей, плач жінок. Як можна не піти? І саме вибору не було. Пішов. Як такового бойового досвіду я не мав, але я працював тілоохоронцем. Трошки зі зброєю працювати вмів. Тому, в принципі, для мене це було не важко. 1 марта я звернувся до комплектування, але там була така черга, що... У мене просто він під боком, я виходжу з дому, буквально два переулки, і вже воєнкомат. І я вийшов, дивлюся, і ці два переулки стоять отак люди. І думаю, мабуть, сьогодні я туди не втраплю. Почав шукати якийсь ТРО, щоб скоріше влаштувався в ТРО. Перших два місяці охороняли аеропорт. Ну, типу, не прикольно охороняти аеропорт, коли йдуть бойові дії. Хочеться вже потрапити туди, прийняти безпосередню участь в цьому всьому. Почав дізнаватися і так вийшов на 15-ту бригаду Карадаг і влаштувався туди в роту розвідки спеціального призначення. Як відреагували рідні, скільки ти кажеш, хтось був в окупації так на той момент? Як взагалі сприйняли твоє рішення йти захищати, оскільки без якихось фахових навичок на той момент? Мої рідні знаходилися в Маріуполі. 6 марта я втратив дядька, а 22-го я втратив брата старшого. І це досить таки важка новина була для мене, тому що тоді були майже неможливо, телефонного зв'язка не було. Люди, які виїжджали, моя сестра передавала листівочки, невеличкі отакі, на яких були написані події, які відбувалися там. Я знаю це про загибель своїх рідних так, з листочка. І я не знаю, що я буду відчувати, коли побачу їхню могилу. Якоїсь змоги вивезти рідню з Маріуполя не було? На той момент ні, оскільки я вже числився в Збройних силах, в ТРО. Ну, мене просто туди не пропустили. А ну, зв'язка не було, не могли сконтактувати, нічого. Багато людей просили, волонтерів, все дізнатися, що як, але там було пекло і майже ніякої звістки не було. Вже коли ось тут після тероборони, так, вже так. Тебе перекинули, скажімо, на інші, до інших підрозділів, так? Так. Які навички довелося опановувати і опановував на місці, чи було всі навчання? Всі навички, було навчання, звичайно. Перша моя посада була снайпер-розвідник. Опановував навички з інструкторами, тобто ну, досить таки гарні знання, зрозумів, влився швидко, два тижні, і я вже стріляв не гірше, ніж інструктора. Тобто ну, свої навички в мене були, і опанував ще нові, і вже в мене почало виходити досить таки добре. Але в снайперах ти не лишився? Ні, мені дали командира відділення. Командир відділення не може бути снайпером. Перший штурм був дуже складний. Тобто, ну, ти знаєш теорію, ти приблизно розумієш, що треба робити, але коли починається пекло, вся ця теорія кудись уходить, і ти машинально, навичками своїми якось це опрацьовуєш і намагаєшся зберегти людей, які йдуть з тобою, і виконати ціль, і все це отак. Це здається, що це коїться там 3-5 годин, а насправді бій йде хвилин 20. Тобто отак. І ну, все по мірі поступлення. От, ти опановуєш любі навички з опитом. Тобто що коїться, ти вчишся, розумієш, аналізуєш, і потім вже наступний раз ти розумієш, що ти б так не зробив, ти б зробив би отак і отак.
бо так буде правильніше, щоб зберегти себе і команду, з якою ти йдеш. А які складнощі доводиться долати? Є така штука, звичка. От коли ти звикаєш, ти на одному місці досить таки довго, і ти звикаєш до цих всіх обстрілів, і тобі здається, що ну, до тебе не прилетить. І тоді ти починаєш розслаблятися. От оце головна ошибка. Розслаблятися не можна. Немає різниці, яке це направлення. Харків, Донецьк, Херсон, Запоріжжя. Може прилетіти, де б ти не був. Що, наприклад, цивільні можуть робити для того, аби, знаєте, підтримувати моральний дух військовослужбовців, аби дійсно вони відчували підтримку там, коли вони штурмують і забирають свою територію назад? Вірити в нас. Все, що вони можуть робити. Вірити, надіятися і молитися, найголовніше. І це досить таки хороша допомога. Штурмові дії зараз вдається також здійснювати і завдячуючи тій техніці, яку надають закордонні партнери. Наскільки зараз, скажімо, стало простіше, якщо так можна порівнювати, від початку повномасштабної війни? Наступ завжди складніший, ніж оборона. Завжди, як би там не було. Техніка. Так. Техніка допомагає. Без техніки ми просто б не пішли в наступ. Але сказати, що... Ну, розумієте, дуже велика помилка всіх людей, які чекали цей контрнаступ, там, от він почнеться, от, фу, за один раз, бах, фу, в Мелітополі. Ні. 2-3 дні штурмуються, щоб взяти посадку 800 метрів. Ну, і була велика помилка, що люди надіялися, що вони просто кинуть все і втечуть. Ні. Ворога треба поважати. Це всі кажуть, що його треба поважати. Ненавидіти можна, але треба поважати. І розуміти, що там може сидіти такий самий сильний духом, як і ти, який буде сидіти там до останнього. Тобто отак, от сказати, що нам стало набагато простіше, не знаю. Складно, дуже складно. Наші військовослужбовці опановують нові навички, вчаться, так би мовити, так? Так. Але й ворог не спить. Чи помічаєте, що, наприклад, щось ворог переймає в наших військовослужбовців, копіює? Звичайно. Дрони. Дрони, масово дрони, аеророзвідка масова. Тобто деякий час там вже починаєш думати, що у ворога цих дронів набагато більше, ніж у нас. І вони займаються аеророзвідкою досить таки впевнено і досконало. Ну і не треба забувати про радіолокаційні війська, які в нашого ворога були, ну, мабуть, єдине, що було дійсно найкраще в світі. Тобто, ну, це дуже важко. Втрачається дуже багато дронів через радіолокаційні війська ворога. В Україні так активно закликають окупантів здаватися в полон. З твого досвіду за понад рік повномасштабної війни, чи здаються дійсно? Здаються. Розумієте, коли пішов наступ, от зараз, це трошки інша війна, коли йде оборона. Коли йде оборона, це могли бути одиниці, а коли йде загальний контрнаступ, там з позицій, ну, майже не зостається тих, хто може здатися в полон. Або зостаються, ну, це дуже важкі 300, яких, ну, неможливо евакуювати і все інше. Можемо казати, що зараз через контрнаступ це вже зовсім інша війна почалася. Так. Ми перехватили ініціативу, і тепер від оборони ми йдемо в наступ. І тепер вже, розумієте, коли ти сидиш в окопі і на тебе їде танк, він на тебе їде, то морально, який би ти сильний не був, ти все одно дезморалишся. Тому що він їде, і він не проб'ється. Ні одноразкою, ні за те, ні з чим іншим, там, ні тим же РПГ, ні автоматом, ти йому нічого не зробиш. А він може повністю зрівнятися з землею тебе. І коли вже йдуть наступальні дії, то той, хто сидить в окопі, він по-любому дезморалиться. І вже в нього внутрі піднімається страх якийсь, переживання. А коли ти даєш волю емоціям, ти не можеш зорієнтуватися, скоординувати свої дії, дати певні накази, укази своїм підлеглим. І, ну, в принципі, зараз вже коли прорвалась там перша лінійка, то друга лінійка вже потроху, коли ми прориваємося, вони вже починають відходити. Я не кажу, що тікати, але відходити починають.
Тобто отак. Найголовніше – це прорвати там першу лінію оборони, яка найміцніша. Коли ти її проходиш, друга вже буде трохи слабша. А третя – це взагалі розпредільні пункти, і там як такової оборони немає. Ну, то найосновніше – це прорвати першу-другу лінію, і потім вже буде трошки легше. Як мотивуєш своїх побратимів? Брате, ну давай, вже тут осталось, ну давай, зараз трошечки ми їх доб'ємо вже. Потім сядемо, відпочинемо, а потім знову доб'ємо. І так потроху будемо добивати, добивати. І вони скоро закінчаться. Ми поїдемо додому, сядемо біля басейну, відкриємо пляшечку пива і постараємось це все забути. І все. Діє. Ну, іноді діє, так. Ні, взагалі моральний дух залежить від командирів. Командир ніколи не повинен показувати, що тобі страшно. Коли люди поруч з тобою бачать, що ти впевнений в своїх діях, знаєш, що треба робити, і ти ведеш їх без сумніву за собою, то вони будуть йти за тобою і вірити в тебе. Що для тебе вже за час повномасштабної війни, так вона вже триває понад рік, залишається на сьогодні найстрашнішим? Танк. Найстрашніше – це коли на позицію виїжджає танк. Вони стріляють з закритої позиції, ти його не бачиш, проходить секунда, і поруч все палає. От для мене на сьогоднішній день це просто гірше не придумаєш. І ти нічого з ним не можеш зробити, бо він знаходиться від тебе 5-7 кілометрів і просто навісом отак колпаше по твоїй позиції. Все, чекаєш, даєш координати, намагаєшся його побачити, звідки хоча б дим іде. Виходи, передаєш координати на артилерію і просиш Боженьку, щоб артилерія влучила і знищила його. А самому особисто не хотілося панувати танк? Мені ну, хочеться, знаєш, мені хочеться бойові особисто дії його знищити. От в мене мрія спалити, щоб я сам спалив танк. Хоча от буквально 2 тижні тому на 50% в мене виповнилася мрія. Дав координати, і артилерія чітко влучила, спалила танк. Ну, це на 50%. Тобто координати дав я, але спалив же все одно не я. Якби хотілося б своїми руками. Окрім цієї мрії, яку маєш, так, про яку говориш зараз, можливо, що б ще хотілося за час повномасштабної війни досягнути, або, можливо, щось опанувати нове, оскільки штурмовик, розвідка, снайпер? Сапер ще трохи і так далі. На винищувачі б хотів би політати. Реально, от, хотілося б так, щоб аж я навіть не можу уявити собі, наскільки це круто. Я розумію, що війна війною, але, зокрема, чи трапляються якісь, можливо, смішні чи куметні випадки? Ну, нещодавно була кумедна ситуація, ми вже зайняли ворожі позиції. Вони намагалися їх відбити, але ми справилися, відбили. Ну, після цього, щоб обов'язково привезти зброю до бойового стану, почистити все, чистимо ПКМ, кулемет. Ну, і дід каже, треба провірити. А до цього нас 2 дні дуже сильно бентежили 2 БТР, їздили і обстрілювали саме нашу позицію. Ну, жорстко прям. Ну, і дід. Ми б знали приблизно, де вони їх ховають. І дід бере після цього бронебойно-запальні патрони, заряджає їх в кулемет, робить 3 постріли в тому напрямку. Я так дивлюся на нього, він каже, о, щось димиться. Я виглядаю, реально щось димиться. А ми знаходимося в низині, а позаду нас на пагорбі теж наші люди. Я передаю інформацію, хлопці, гляньте, там дід 3 патрони, щось підпалив, горить, палає, димить. Вони дивляться, їм краще видно. І вони кажуть, блін, реально щось горить, реально щось димиться, прям клубок дима такий здоровений. Блін, що треба ж дізнатися, що то горить. І зв'язуємося з дрончиками, дрончики піднімають дрона, кажуть, реально підпалив БТР, БТР зараз тікає, горить одна сторона. 3 патрони, дід, ну просто красава. Дід – це позивний побратима? Ну так, так, дід, він просто дорослий мужик, йому вже 56 років, тому якби в нього такий позивний. Да. Він після того каже, так, ну що, йдемо вперед тепер, я вже БТРи палю з пулемета, все класно. Кажу, та ні, давай поки посидимо. То повезло один раз, може ще колись повезе. Після другого, кажу, обов'язково, йдемо з тобою вдвох вперед, займаємо там позицію. А надалі?
Себе бачиш військовим? Не знаю. Це дуже тяжке питання, розумієте? Коли ти довго знаходишся на війні, приїжджаєш додому, там, ну, наприклад, у відпустку. Перші 3 дні – клас, другі 3 дні – ну, нормально. Потім проходить 9 днів, і ти такий, та, напевно, вже треба вертатися. От оцей синдром, він, це досить таки поганий синдром, але війна, ну, це будуть всі військові так робити. Ти не можеш до кінця звикнути до цього мирного життя. Тобі там простіше. Ти знаєш, спереду ворог, тут стоїмо ми, наша задача – знищити ворога. Все. І то, як ви його будете нищити, плануйте, будь ласка, розробляйте план, розвідка, штурм. Все ясно. Сюди приїжджаєш, люди, машини, нічого не ясно. Так, чим буду займатися, не знаю. Подивимося. Поки що у мене спеціалізація військовий, і я роблю все, щоб досягти перемоги. На твою думку, можливо, треба буде щось, да, надалі вже створювати для військових, аби вони дійсно могли себе краще почувати і швидше соціалізуватися після війни в цивільному житті, маю на увазі? Ну, я думаю, що треба так, робити якісь соціальні центри для військових, в яких вони будуть там спілкуватися між собою, там займатися спортом один з одним. Ну, тобто комунікабельно проводити час поруч побратим з побратимом. Ну, тобто, це свого роду психологія, яка буде працювати. Чи, можливо, вже зараз маєте мрії, плани, що плануєте робити після перемоги? Та я буду в Криму загорати 2 тижні. Просто не вилазити з моря. Прапор України. Я, Галька. Все, от мрія. Крим. Це моя мрія. З 14-го року мрія моя по сьогоднішній день. Повернути його назад, додому.